Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» новини. В студії для вас працює Максим Калінчук. Депутати Чернівецької міської ради 10 квітня проголосували за те, щоб скасувати рішення виконкому про підвищення плати за проїзд у маршрутках. Таким чином народні обранці прагнуть повернення до ціни у 3 гривні. Проте у міській раді зазначають, незважаючи на ухвалу ради, поки тариф у 4 гривні чинний. Дилема дня – 3 гривні чи 4 гривні платити у чернівецьких маршрутках. Яким рішенням керуватися – виконкому міської ради чи депутатського корпусу? Останній 10 квітня проголосував за скасування рішення виконкому про підвищення ціни на проїзд у чернівецьких маршрутках до 4 гривень. Один з ініціаторів розгляду цього питання, Андрій Ілюк, каже, таким голосуванням народні обранці стали на бік людей. Воно вносилося на розгляд виконавчого комітету з-під поли, приймалося в напівтаємному режимі, без оприлюднення, без економічних розрахунків тарифу. Позитивно є те, що все-таки депутати міської ради встали на бік громади. У міській раді зазначають, 4 гривні – чинна ціна за проїзд у чернівецьких маршрутках, оскільки є відповідні підписані угоди із перевізниками, і скасувати їх можна лише через суд. Враховуючи наявність договорів, які укладені, і про що я говорив під час прийняття рішення, доти, поки ці договори діють, мова йде про оплату 4 гривні. Ось. Питання скасування договорів можливо або за взаємною згодою і відповідно у додаткову угоду про розірвання, або вже тоді в судовому порядку. Перевізники поки ціну не збираються змінювати, керуватимуться рішенням виконкому та додатковими угодами і сподіваються на вето мера. Ще не підписав, во-первых, наш мер Каспрук не підписав це рішення. Тобто, можливо, буде наложено вето. Потому что решение действительно абсолютно незаконное, и не думаю, что мэр подпишет его. Проте перед засіданням виконкому мера Олексій Каспрук зазначив, поки що цього робити не збирається. Ні, вето я не буду, зразу кричали, що я проти людей, за перевізників. Перевізники кажуть, поки спільних зборів не було, але позиція така. Будемо подавати в суд, бо це рішення знову ж неправомірне. У нас угоди на руках, які, де написано 4 гривні. 3 місяці – це точно буде 4 гривні, а далі буде видно. Водіям маршруток про рішення депутатів нічого не відомо. Поки ні. Тим часом люди вже нібито і звикли до нової ціни. І просять, якщо все залишиться без змін, врахувати якість перевезень. Тут вже потрібно розраховувати економістами грамотно, щоб це було вигідно і для людей, і для водіїв. Щоб і водії не були в убитку, і люди, щоб мало за що. Щоб условия були там хороші, щоб їхати спокійно, не їхати цими, бачите, як сільодка у цьому бочці, розумієш, а щоб нормально ухожені було. Цього немає поки. Можуть і зняти, все може бути. Мені кажуть, що їм теж потрібні гроші, водителям. А от члени виконкому переконані, вихід потрібно шукати вже, аби не допустити більшого загострення проблеми, через що страждатимуть у першу чергу пасажири. Вийти з цієї ситуації складно, але тоді депутати беруть на себе відповідальність. Це головне. Вони повинні знати, що якщо завтра стануть маршрутки, якщо мешканці Чернівців не зможуть добратися на роботу, додому, це почнеться колапс. Ми майже 2 місяці зустрічалися з перевізниками, були присутні керівники фракцій, які були не проти на таку ціну. Єдине, пам'ятаю, що «Свобода» завжди виступав проти підняття тарифу. Проте, як розгортатимуться події далі, залежить від того, чи підпише Олексій Каспрук рішення депутатів, чи накладе все ж таки вето. Наталія Синюсик, Богдан Танесічук, телеканал «Буковина». Напрямки реформи виборчих систем в Україні, критерії підходу та наслідки – така тема публічної дискусії, яка відбулася у Чернівцях за участі експертів, юристів, політологів, громадських активістів та журналістів. В Україні виборче законодавство залишається найбільш змінювальним аспектом суспільного життя. За часів незалежності депутатів обирали за мажоритарною, пропорційною, змішаною системами. Проте й нині для українців залишається відкритим питання,
Чи буде наша держава орієнтуватися на демократичні європейські стандарти? Чи вона обере курс на створення особливої форми демократії, у тому числі контрольованої чи керованої? Рада Європи вже неодноразово в своїх рекомендаціях, точніше в своїх заявах, які стосуються оцінки політичного становища в Україні щорічних, вона серед іншого рекомендує Україні прийняти законодавство, де була передбачена система, пропорційна система з регіональними відкритими списками. Це достатньо таке смілива, я би сказав, вимога, тому що традиційно, чи рекомендація, не вимога, бо вона не передбачає за собою якісь санкції і невиконання, смілива, тому що традиційно питання виборчої системи, виборчої системи вважається і класифікується як політична. Модернізація виборчої системи є однією з найактуальніших проблем реформування українського законодавства, яке б зіграло важливу роль у стабілізації політичного життя в Україні. Проте в цій ситуації проявляється слабкість громадянського суспільства. Слабкість громадянського суспільства в тому, що в нас відсутній консенсус стосовно того, яка би виборча система була б оптимальнішою за інші. Тому що всі виборчі системи, про які ми будемо говорити, вони мають недоліки свої, якщо говорити про законопроект, і навіть говорити про ідеальні виборчі системи, посилаючись на досвід європейських чи інших країн. Вони всі мають недоліки. Це питання консенсусу. Ну, звісно, тих, хто приймає рішення, політиків партії, але і значною мірою громадянського суспільства. А в нас, коли ми між собою починаємо дискутувати, експертне середовище, громадське, з приводу там лишати мажоритарку, не лишати, пропорційна, непропорційна і так далі, завжди є якісь, умовно кажучи, розбіжності. Сьогодні в Українській Верховній Раді не в повній мірі представлені інтереси ні окремих соціальних прошарків населення, ні окремих територій. Натомість в парламенті займають місця люди, які прикриваються авторитетом і популярністю лідера партії. Теж формування закритих партійних списків відбувається у закритому режимі, що розриває взаємозв'язок виборців з кандидатами. Це ставить громадян у становище «виборів без вибору». Максим Калінчук, Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Діти у селі Йорданешти Глибоцького району до школи досі не ходять. Нагадаємо, напередодні жителі села пікетували Чернівецьку облдержадміністрацію. Вони вимагали завершити будівництво нової школи у селі, адже стара, якій 135 років, в аварійному стані. Поруч почали зводити нову школу, яка має 80% готовності. Здати її в експлуатацію мали ще в серпні 2016 року. Проте через брак коштів, а це 11 мільйонів гривень, будівництво довелося призупинити. Чиновники пікетувальників запросили до розмови, пообіцяли, що до 1 вересня навчальний заклад добудують. Та батьки до кінця не впевнені, що 1 вересня їхні діти сядуть за парти нової школи. Адже вже багато років чули обіцянки про навчання сільських дітей в сучасному навчальному закладі, та позитивного рішення проблеми не було. Тому поки дітей до старої аварійної школи не пускають. Так ситуацію прокоментував у телефонній розмові з журналістами сільський голова. Сьогодні вже другий день, коли батьки не пустили дітей в школу, батьки дітей не відпустили вчора. І сьогодні те ж саме. Значит, учителя, конечно, находятся на своих рабочих местах. В принципе, мы так зондируем ситуацию. Родители пока не идут нам навстречу, потому что нету конкретного результата от наших властей областных. И пока нету нормальных или серьезного ответа и конкретных обещаний, родители пока не идут на это. Так что пока сегодняшний день дети опять в школу не пошли. И в связи с тем, что школа закрыта, она официально, документально считается аварийной. Два класса уже закрыты, столовая закрыта, детей кормят в коридоре. И в таких условиях она оседает фундамент, с каждым днем ситуации трещины настенные и под потолком, оно не увеличивается, штукатурка падает, кирпич падает угловой в здании старом. Так что родители боятся, переживают в жизни детей. Они и правы, мы понимаем их. И, наверное, мы как-то сгладили ситуацию, если было бы обещание, что вот дали бы власти наше областное слово, что действительно найдутся деньги и начнется дальше окончание строительных работ в новой школе.
Вона більше відволікає, аніж інформує. Більшості чернівчан заважає зовнішня реклама. Кажуть, подекуди її настільки багато, що місто перетворюється на великий базар. Водночас мораторій на її розміщення й досі діє. А ось рекламісти зазначають, розвиватися бізнесу через таку заборону неможливо. Детальніше Мирослав Солонар. Пані Марія стурбована надмірною кількістю зовнішньої реклами. За її словами, більшість сітілайтів, бордів та щитів у місті треба прибрати, бо ж користі в них не бачить. Йду, часом і головою туди вдарюся, ті реклами не бачу, трогам їх кладуть. Така позиція незрозуміла для рекламістів чернівців. Та ще й мораторій на розміщення зовнішньої реклами поки ніхто не скасовував. Свій бізнес розвивати вони не можуть, тому об'єдналися в громадську організацію, аби захистити, як кажуть, свої права. Ми будемо зараз намагатися впливати на формування правил гри. Ми будемо ініціювати внесення змін в чинні нормативні акти місцевого значення. Ми будемо ініціювати внесення змін у законодавство України. Рекламісти вважають, що потрібно не забороняти встановлення реклами у місті, а обмежувати її там, де це необхідно. Натомість у департаменті містобудування затверджують нові правила розміщення зовнішньої реклами у Чернівцях. Проте мораторії не будуть скасовувати, допоки не наведуть лад у цій галузі. Ми зрозуміли, що за всім, грубо говоря, бездействие, да, підприємці як хотіли, так і поставили свої конструкції. Даже имеют место, это единичный случай, но выданы дозвола, были на установку, но предприниматели оставили себе, как они хотели, добавляли плоскостей, и это сейчас на сегодняшний день есть, ну, проблемы на сегодняшний день. Містяни також стверджують, підприємці розміщують зовнішню рекламу хаотично, дещо нав'язлива і неінформативна. Але не звертаю уваги вже. Вже звик. Це так, як звикло, так, до інтер'єр міста. В більшості випадків вона займає лише місце. Мало хто на неї дивиться, і особо на дорогах, якщо їх розміщають, водії тут просто, як сказати, відволікаються. Дуже сильно мішають вивіски магазинів, якщо чесно. Особливо, якщо їх якось непрофесійно роблять і заліплюють фасади будинків. Оце дуже негарно. То я не знаю, щоб вам сказати, яка інформація потрібна, щоб вона була. Вже яка є, така є. Проблеми з надмірною кількістю зовнішньої реклами у місті залишаються. Однак члени новоспеченої спілки пропонують чиновникам, поки існує мораторій, не демонтувати рекламні конструкції, а дати можливість власникам виправити недоліки. Мирослав Солонар, Володимир Дорош та Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина». Третій рік поспіль буковинські волонтери проводять акцію «Великодній кошик для солдата». Нині готують чергову відправку. Обласне управління лісового та мисливського господарства передало для бійців АТО 10 пасхальних кошиків, писанки, солодощі, фрукти, молочні та м'ясні продукти. Великодню допомогу для українських вояків збирали 15 лісгоспів Буковини. Усе для того, аби солдати змогли щасливо зустріти Пасху та поласувати домашніми смаколиками, каже виконуючий обов'язки начальника Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Череватий. Кожні лісогосподарські підприємства формували свій кошик по-різному. Хтось дав вигляді кошиків, хтось зібрав все в ящики. Кожен ящик підписаний, це видно, з якого лісогосподарського підприємства. Ми переживаємо і дбаємо за тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться і в зоні проведення антитерористичної операції, і також ми дбаємо про тих, які сьогодні є в нас. Ми також їм допомагаємо, які вже вернулись звідти, які потребують нашої допомоги, як фінансової, так і різного виду. Волонтери кажуть, постійно спілкуються із хлопцями, які нині на передовій. Проблемою залишається забезпечення транспортними засобами, однак і подарунків до Великодня бійці теж чекають. Хоча й з кожним роком благодійників стає менше. Однозначно кількість допомоги, на превеликий жаль, зменшується, але з того, що я бачу від управління, вони молодці. Мені здається, що в цьому році навіть більше зібрали, аніж того року. І це дуже приємно, що ми не на одну-дві, а на кілька, там, може, кілька десят позицій завеземо великодні кошики. Крім цього, ми приготовили 220 пасхальних наборів, вони зараз комплектуються у нас. Вся продукція до відправки знаходитиметься в холодильній камері, а у четвер машина зі смаколиками вирушить на схід. Альвіна Абрамчук, Богдан Танасічук, телеканал «Буковина».
Єврейська громада Буковини святкує Песах – свято свободи та виходу з Єгипту. Іудеї вважають, що саме тоді вони стали одним народом, а через 40 років знайшли свій дім – землю обітовану. Про одну із найдревніших традицій – далі у сюжеті. Для іудеїв Песах – семиденне свято, перші і останні дні неробочі. Готуються до свята заздалегідь. Спершу очищають оселю від усього квасного, адже, за легендою, коли євреї виходили з Єгипту, то їм довелося збиратися так швидко, що приготоване тісто не встигло закваситись. Тому на Песах замість хліба їдять пісну мацу. Готують її дуже швидко, щоб тісто не встигло закваситись. А ще всі дні старше покоління переповідає повір'я молодшому. Святкується велике свято у сімейному колі. Отлично, така нація, національний праздник. Там я дивлюся, не тільки євреї, русські є, українці є. Тут нормально, все нормально. Тому сьогодні свято Песах – це можливість зібратися разом та помолитися за спасіння іудейського народу. На святкову вечерю прийшли понад сотні представників єврейської громади чернівців. У ці дні вони задумуються над своїм життям та вчинками. Щоб люди старшого покоління, які, будемо так говорити, матеріально не дуже обезпечені, могли б з нами вместе провести трапезу і в праздничный вечер не быть брошенными, забытыми. З цієї нагоди для своїх підопічних, партнерів та друзів святкову вечерю організував обласний благодійний фонд «Хесед Шушанна». Это праздник, который праздновался всегда каждой еврейской семье, независимо от того, какое время на дворе. Свято Песах триватиме 7 днів на території Ізраїлю, поза його межами – 8 днів. Закінчують святкування 18 квітня, і в цей день у всіх синагогах світу пролунають молитви за упокій тих євреїв, яких вже немає в живих. Максим Калінчук, Мирослав Солонар, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина». На Буковині тренуються юні боксери. В області відбуваються спортивні збори молодіжної збірної команди з боксу. Таким чином юні боксери готуються до чемпіонату Європи. Борю в цьому році як арбата, тому що якщо раніше чемпіонати Європи були червень, липень, десь ми вже закінчували, то в цьому році кінець жовтня, чемпіонат Європи в Туреччині, Анталія. Так що у нас от зараз збір перед Поповичем, потім у нас чемпіонат України проходить 15-21 травня в місті Рівне. Після того у нас Кличка, міжнародний турнір, серпень місяць, Бранденбург Карп, серпень місяць, потім у нас Дублін і Торонто. Тренуються юні боксери тричі на день, виконують загальні спортивні вправи та відпрацьовують тактику бою. Наші чернівські боксери мають можливість теж в них участвувати, ну і повищати своє майстерство, кваліфікацію і тому подобне. Учасники зборів кажуть, такі заняття дають хорошу можливість підготуватися до змагань. Дають фізпідготовку, технічну підготовку, так само морально настраюєшся, ізучаєш суперників своїх, тому що на соревнованнях ти по-любому будеш з ними боксувати, ти вже виходиш і знаєш, що з ними можеш попасти, вже знаєш там слабі місця, так само вони тебе знають, ну, обучуєшся. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті буковина.тв. Гарного вам весняного настрою та лише позитивних новин. До зустрічі!